Добрий вечір. З вами «Дієві особи», програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить виправлення владою, чи здатні створити умови для ефективної життєдіяльності міста, забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі гуманітарного сектору Івано-Франківська, охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту. Як перспектива цих галузей прописана у цільових програмах, що її ухвалила Івано-Франківська міська рада після місцевих виборів 31 жовтня 2010 року? Про це ми сьогодні будемо говорити з головною дієвою особою нашого телевізійного циклу, заступником міського голови Івано-Франківська Михайло Вересом. Добрий вечір, Михайло Йосиповичу. От, до речі, яким цей рік видався для вас на посаді гуманітарного віце-мера, власне, після виборів у місцевому самоврядуванні? Дійсно, час біжить дуже швидко, здається, зовсім недавно я був призначений на цю посаду. Як видався для мене рік? Знаєте, перехід на цю посаду, він не був таким якимось сильно для мене разючим. Воно зв'язано з тим, що я працював з тими ж начальниками управлінь. Систематично ми збиралися на оперативні наради. Я непогано знав ситуацію в охороні здоров'я, в культурі, в спорті, в департаменті соціального захисту. Тому цей перехід десь був таким непомітним. Але з перших же днів для нас було дуже важливо, і ми ставили перед собою таке завдання в кожній галузі визначити пріоритетні завдання на 2011 рік. Це був період, коли затверджувався бюджет 2011 року. Фактично, проект бюджету вже десь був готовий. Бюджет, треба сказати, для кожної нашої гуманітарної галузі, як правило, він такий завжди був скромним. І я ще раз кажу, що десь за залишковим принципом. Залишковим принципом, але дуже важливо і для кожного керівника кожної гуманітарної галузі, і для мене особисто, щоб ми були визначились з цими пріоритетними напрямками, пріоритетними завданнями, які би нам треба було вирішити у 2011 році. І сьогодні, коли вже позаду майже рік, завершується календарний рік, я можу сказати, що наше передбачення, наші плани десь були правильними, і ми сьогодні можемо говорити по кожній галузі те, що ми десь планували, нам вдалося десь зробити. От коли вас призначали заступником міського голови, причому без жодних застережень в сесійній залі, тоді депутати в кулуарах жартували, що Вересу, мабуть, найбільше пощастило, оскільки в його підпорядкуванні зараз перебувають дійсно ефективні галузеві менеджери. Так, я би сказав, що керівники тих управлінь, відділів, які перебувають сьогодні у моєму підпорядкуванні, вони дійсно є досвідченими. Якщо взяти, наприклад, керівника управління освіти Наталя Петрівна Микула, довгий час працювала в управлінні освіти, заступником начальника управління освіти, гарний педагог, гарний методист, прекрасно знає освіту міста, десь ми з нею разом працювали. Чи керівник, наприклад, охорони здоров'я нашого міста Тарас Масляк, теж людина відома, до цього часу він працював, має своє бачення розвитку галузі охорони здоров'я. Значить, керівник департаменту соціальної політики Леся Тарасівна Заклинська, людина відносно нова, недавно вона була призначена, але знає добру роботу, знає кадровий фінансист. Так, кадровий фінансист, знає ситуацію в цій галузі. І тому теж добре вона володіє, в неї є, володіє цією інформацією. Значить, колектив досить таки великий в цьому департаменті. І я відзначив, що там надзвичайно важливі сьогодні вирішуються питання. Можливо, одні з найбільш таких відчутними. Сьогодні фактично кожен четвертий мешканець нашого міста – це є людина так званих пільгових категорій. І потребує, значить, соціальної, потребує підтримки. Соціальної підтримки, допомоги. Ці підтримки, на жаль, не завжди є такими вчасними, і тому робота цього департаменту є досить таки важливим. Я би десь відзначив Віталія Васильовича Матешка, значить, Петрика Мирослава Володимировича. Це теж керівники галузі культури, спорту, які працювали до того, значить, знають галузь, знають проблеми і мають своє бачення вирішення цих проблем в нашому місті. Михайло Йосиповичу, а як складаються ваші стосунки із головами профільних депутатських комісій? Знаєте, депутатський корпус, керівники профільних комісій, на мою думку, прийшли в депутатський корпус люди, яким небайдужа доля нашого міста. Значить, серед них дуже багато молодих депутатів, і ми бачимо, що є дуже багато цікавих ідей, пропозицій. Якщо говорити про керівника, значить, депутатської комісії з охорони здоров'я
Сергій Львович Стефанко. Він і раніше був депутатом, працює в охороні здоров'я. Ми з ним дуже часто десь і спілкуємось, неодноразово виїжджали в наші заклади охорони здоров'я і спільно вирішуємо ці питання, які, на нашу думку, сьогодні є актуальними. І якщо говорити про керівника освітянської депутатської комісії Оксани Васильівни Савчук, теж молода, енергійна, десь вона з розумінням ставиться, є в неї дуже багато такої цікавої своїх пропозицій. У нас поки що абсолютно немає якихось таких, знаєте, непорозумінь. Є розуміння, є підтримка, я вважаю, що це найважливіше. І Михайло Йосипович, шкільні підручники можуть погіршити здоров'я школярів, на цьому наголошують медики. Сучасні учні тягають свої сумки вагою 4-5 кілограмів. Окрім розумних книг, батьки ладують наплічники яблука, бутерброди і пляшки з водою, опікуючись дитячими шлунками, матері нерідко забувають про дитячі спини, стверджує наш кореспондент Ірина Тимчишин. Ярики, школярики навмість портфелів скаржитися не звикли. Просто тягають їх шкільними коридорами, наче набиті торби. У нас найбільше в п'ятницю є англійська, фізкультура, німецька, українська. І треба найбільше з предметів ми беремо німецьку, бо там 4 книжки. Ми хочемо носити, щоб одна книжка була на парті, але нам ще не давали такого дозволу. Це настільки тяжко, що деколи в мене буває так, що починає боліти голова, і я повинна йти геть зі школи. Два комплекти шкільних підручників – чи не єдиний вихід із ситуації, переконані освітяни. Втім, навчальних посібників для шкіл не вистачає. Не те, що додому давати. А для батьків щороку купляти нові книжки – також витрати непосильні. Можна було вирішити цю проблему, щоб ми могли б ці комплекти передавати наступним класам, так як ми міняємося з шкільною бібліотекою. Можна просто закупити в шкільну бібліотеку паралельно для всіх класів таку кількість підручників, щоб не індивідуально, кожний батько купляв. Так можна було вирішити це питання. Але, звичайно, що для батьків це дуже велике фінансове навантаження, тому що це 5-6 підручників, які коштують в межах 30 гривень. Вага дитячих наплічників має становити 6% від ваги дитини, стверджують лікарі, а це приблизно 2 кілограми. Важкі портфелі призводять до дитячого сколіозу. Втім, це не єдина загроза учню. Від сколіозу погіршується зір. В хребтовому стовпі проходить спинний мозок, який повністю інервує, проходить інервація внутрішніх органів, серця, легень. І внаслідок проблем з хребтом може виникати також проблеми в певних органах. Тобто може бути проблеми з серцем, легенями і з боку внутрішніх органів. Проблеми з дихальною системою – це вже більш при важких формах сколіозу. Вагу портфеля слід контролювати батькам, радять лікарі. Адже краще закінчити школу із міцним здоров'ям, аніж колом, проте із золотою медаллю. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла для програми «Дієві особи». Буквально цими днями в інтерв'ю одному з центральних телеканалів міністр освіти заявив, що цілком задоволений шкільними реформами, які відбуваються, які мають, за його словами, європейські стандарти. Уже з першого класу діти вивчають іноземну мову, інформатику, інші важливі предмети. Чи не від такого шкільного перевантаження дійсно такі важкі торби в школярів? Знаєте, ми дуже часто порівнюємо нашу освіту українську із освітою інших країн, європейських країн, та не тільки європейських країн. Десь говоримо про наші переваги, про наші там недоліки і так далі. Чим відрізняється європейська освіта від української? В першу чергу тим, що там більше працює все на здоров'я дитини. Що я маю на увазі? Перш за все, навантаження учнів. Значить, учнівське навантаження. Є навчальний план. Сьогодні кожна дитина взяти учнів навіть першого класу, це 5 днів, по 4, 5 уроків і так далі. Сьогодні навчальний план шкіл європейських, він зовсім є іншим. Там менше предметів. Значить, чи навіть взяти середні класи, старші класи. Вивчають основне. У нас в свій час зовсім недавно була 12-річна освіта, і одним із мотивів переходу на 12-річну систему навчання, термін навчання, це було те, щоб розвантажити навчальні плани, розвантажити навчання наших дітей. Нічого не змінилося, навіть при 12-річній навчанні і так далі. Бачимо, на даному сюжеті, як діти несуть, навіть важко сказати, що вони його несуть, штовхають цей портфель, тягають, штовхають цей портфель.
і так далі. Дійсно, важкі ці портфелі. Але там інколи не тільки є, ви правильно сказали, там не тільки є підручники, інколи, можливо, і батьки занадто багато щось дають дітям в школу і так далі. Цей варіант, щоб щоб підручники були в школі і підручники вдома, він є нереальним, бо фактично держава такими підручниками такої кількості не забезпечить, а батьки навряд чи теж куплять. Ну і наступний 12-й рік на Прикарпатті буде періодом розвитку мережі дошкільних закладів. Про це на колегії заявив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Ви, пане Михайле, добре знаєте цю проблему Івано-Франківську. І схоже на те, що певний заділ вже зроблено в місті, так? Якщо брати до уваги те, що міська рада і виконавчий комітет десь подбав, аби перевести в муніципальну власність низку будівель, які раніше належали соціальній чи гуманітарній галузі. Проблема дошкільної освіти, вона, напевно, є однією з найбільш таких відчутною в нашому місті, тому що народжуються діти, це дуже добре. Наприклад, якщо взяти навіть 9 місяців цього року, то за 9 місяців 2011 року у нас в нашому місті народилося 2123 дітей. Це справжній бебі-бум. Це на 108 дітей більше, ніж за такий же період 2010 року. А з чим це пов'язано? Це є дуже добре. З чим це пов'язано? Ну, в різні причини. Молоді багато у місті, можливо, і за цими пільгами, виплатами грошовими і так далі. Значить, тому стоїть гостро питання і забезпечення дітей такого віку дошкільною освітою. В місті робилося і робиться досить таки немало. Я знову декілька просто буквально цифр. За останні 4 роки, значить, ми збільшили кількість дітей в дошкільному закладі більше, як на 3 тисячі. Це буквально 3 останніх роки. Ми відкрили додатково груп, більше 50 груп. Дошкільний заклад номер 18 Зернятко і так далі. Але цього мало. 75% дітей дошкільного віку нашого міста сьогодні охоплені дошкільною освітою. Ми робимо все, щоб обов'язково охопити дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку. І сьогодні, якщо такі діти десь є неохоплені, хоча ми ведемо такий облік, значить, такі діти влаштовуються в дошкільний заклад в першу чергу. Значить, перспективи вирішення цього питання. Зараз вже завершено проведення тендерних процедур, і буквально через тиждень мало би розпочатись капітальний ремонт дошкільного закладу на Вовчинецькій 210. Виготовлена проєктно-кошторисна документація на будівництво дошкільного закладу в мікрорайоні вулиці Хіміків, тролейбусній. Також дуже приємно те, що ми ставимо перед собою завдання, щоб кожному селі, які належать приміському, які належать до нашої міської ради, було побудовано відкрито дошкільний заклад. Я би хотів сьогодні відзначити дуже, з такої позитивної сторони, це голову сільської ради села Хриплин, села Вовчинці. Сьогодні такі ж питання вирішуються, та де вже ведеться будівництво і дуже активно цих дошкільних закладів. Вирішується питання будівництва дошкільних закладів в Микитинцях, у Горниках і Крихівцях. Ми надіємося, що буквально через 2-3 роки кожне село буде мати свій дошкільний заклад. Крім того, ми переглянемо десь мережу і наших початкових шкіл, попробуємо, можливо, там відкрити дошкільні групи. Тобто сьогодні є бачення управління освіти, є бачення влади, депутатів, як цю проблему, в яку сторону нам рухатись, як цю проблему вирішувати. І відкриття дошкільних закладів, воно є сьогодні пріоритетне для міського голови, воно є пріоритетне для депутатського корпусу, для керівництва управління. Це очевидно, що і створення нових робочих місць? Звичайно, звичайно. Сьогодні дошкільними закладами, у нас 27 дошкільних закладів, значить, в місті, у нас є 3 школи, садки, де є дошкільні групи, значить, і більше 7 тисяч дітей дошкільного віку охоплені дошкільною освітою. Але я ще раз кажу, цього явно недостатньо. Ну і також Івано-Франківську впроваджують інноваційні методи лікування дитячого церебрального паралічу ДЦП. Івано-Франківчанка Вікторія Козловська – мати особливої дитини. Про діагноз ДЦП почула одразу по народженні хлопчика. Зараз маленькому пацієнтові 4 роки. Лікувальна фізкультура та масаж допомагають чи не найбільше. Втім, лише завдяки препарату дитина починає робити перші кроки, переконана мати. Сьогодні жінка очікує на ще один укол та нові надії.
спрямкували в 2009 році, два роки тому. Результат був дуже гарний, дитина з пальчиків стала на п'ятку, і сильніші ножки краще розігнулися в колінках. Починаємо вже ходити. Ботулотоксин тимчасово блокує нервові закінчення. Лік діє 3-4 місяці. Упродовж цього часу дитина може навчитися правильно ходити чи рухати кінцівками. І вже потім маленькі пацієнти отримані навички не втрачають, кажуть лікарі. Препарат дороговартісний, втім дієвий. На Прикарпатті 3 роки поспіль діє програма, в рамках якої безкоштовно роблять ін'єкції ботулотоксину. Втім, це лише чверть від необхідної кількості. Відтак реабілітолог Ярослав Криштафович переконаний, дітей, котрі потребують рятівних ліків, значно більше. Один флакон коштує коло 4000 гривень. Іноді буває, цей препарат треба вводити двічі на рік. Іноді є ситуація, коли треба ввести 2 флакони. Ну, ти порахуйте, чи люди мають можливість такі гроші, там, де є дитина-інвалід, викидати, ну не викидати, використовувати для дитини з благих міркувань, але використовувати щорічно або навіть раз в півроку. Очевидно, ні. В Україні діє доброчинний фонд, який опікується дітьми із ураженням нервової системи, зокрема ДЦП. Фонд поширює інноваційні методи лікування. Президент фонду Олег Андрійчук каже, ці ліки добре себе зарекомендували. В обласний реабілітаційний центр, що на Коновальця, уже передали кілька рятівних флаконів ботулотоксину. Є дуже багато прикладів, де діти після лікування застуванням даної методики навіть грають у футбол, паралімпійські чемпіони. З ДЦП треба навчитися жити, стверджують лікарі. Методів допомогти дитині є чимало. Варто подолати боязнь і шукати оптимальні способи лікування. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк для програми «Дієві особи». Ну, крім цього фонду, я в Франківську також є спеціалізований навчально реабілітаційний центр, наскільки я знаю, він фінансується з міського бюджету, правильно? І там також є повноцінний навчально-виховний процес. Хто ними опікується? У нас є навчально-реабілітаційний центр, дійсно, який входить в мережу, в систему управління освіти. Мені десь доводилося бути ще в попередній раз, коли я очолював відділ освіти. Цей заклад якраз організовувався, значить, дуже велись такі дискусії, значить, на сесіях міської ради щодо його створення. І я хочу сказати, що він був єдиний в Україні, такий навчально-революційний центр, який входив в систему освіти. В основному вони входять в систему соціального захисту або в систему охорони здоров'я і так далі. На сьогоднішній день навчально-революційний центр в новому займаються діти з вадами опорно-рухового апарату, з вадами розумовими і так далі. У нас сьогодні є дошкільна група, 30 дітей, 160 дітей – це діти шкільного віку, які займаються з 1 по 11 клас. Значить, бачимо, 190 дітей займаються навчально-революційному центрі. І з цими дітьми працює 120 дорослих людей. Тобто дуже багато дорослих працюють саме з такою категорією. Серед них не тільки педагоги, багато є лікарів, є масажисти, є дуже гарні лікарі, значить, по реабілітації і так далі. Сьогодні для цих дітей у нас є 3 автобуси. Діти з вадами рухового апарату привозять їх на заняття в реабілітаційний центр і потім, значить, їх відвозять додому і так далі. Я б десь відзначив, що з міського бюджету виділяється на утримання навчально-реабілітаційного центру на рік 5 мільйонів 150 тисяч гривень. Для цих дітей безкоштовне харчування. Значить, в середньому для дітей дошкільної групи до 18 гривень, трошки більше для дітей шкільного віку і так далі. Так, ми прекрасно розуміємо, що таким дітям потрібна допомога. Така допомога потрібна і батькам. Бо коли дитина перебуває в реабілітаційному центрі, батьки мають можливість ходити на роботу і так далі. І цей навчальний заклад десь теж постійно, значить, отримує підтримку не тільки від влади. Я б десь відзначив, що є дуже багато і спонсорів і так далі. І ми теж плануємо, значить, є у нас плани щодо десь розвитку якраз цього навчально-реабілітаційного центру. Сьогодні ми хочемо десь відкрити такий реабілітаційний центр і, значить, при департаменті нашої соціальної політики. І також в міській поліклініці номер 2 після реконструкції введено в дію басейн. Хто там може
лікуватися і оздоровлюватися, дізнався наш кореспондент Іларіон Іваненко. Раніше приміщення басейну перебувало в оренді приватного підприємця. Згодом оренда була визнана незаконною. Власник демонтував все своє обладнання. Відтак басейн став непридатним для користування. Виправити ситуацію взялася Івано-Франківська міська рада, стверджує її секретар Руслан Марцінків. На реконструкцію з міського бюджету було виділено понад 40 тисяч гривень. Це є не останній такий об'єкт. Планується до кінця року відкриття також дитячого плавального басейну в дитячій лікарні міста Івано-Франківська. Також ви, напевно, знаєте, що ми відремонтували якісно поліклініку на вулиці Хоткєвича, також відкрили підстанцію швидкої допомоги. І це ряд тих конкретних заходів, які сьогодні показують, що як виконавча влада, так і депутатський корпус готові об'єднатися в конструктивному діалозі для того, щоб робити конкретні справи. Послугами басейну можуть скористатися не лише пацієнти другої міської поліклініки. Щоправда, перед цим усім бажаючим доведеться пройти перевірку в лікарів. Оздоровче плавання буде призначене і для дітей. Їм допоможуть тренери та професійні інструктори. Хлорування води вчорашній день, наголошують лікарі. Басейн оснащений сучасною системою озонового знезараження води. Головний лікар Івано-Франківська Тарас Мисляк каже, що це дозволить значно знизити ризик захворювання. Корисність даного басейну. Це є, я вам одно можу сказати, це є здоровий образ життя, це є здоров'я, це є реабілітація наших жителів міста, які з різною патологією є, вертебральною, церебральною. Це все можна проводити за рахунок водних процедур. Відновлювати лікувально-оздоровчу інфраструктуру міста міська влада має наміри і надалі. На черзі капітальний ремонт міської молочної кухні. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк для програми «Дієві особи». Як бачимо, Михайло Йосиповичу, попри проблематичний міський бюджет, все-таки відбувається модернізація лікувальних закладів Івано-Франківська. І це, швидше за все, дійсно об'єднує дві гілки міської влади – представницьку і виконавчу. Я би хотів, знаєте, десь сказати, що в цьому році завершується виконання програми «Освіта міста Івано-Франківська 2007-2011 роки». І там є 38 проєктів. Я би особливо виділив проєкт «Басейни». І мені десь надзвичайно приємно і вважаю його одним з найбільш таким вдалим. Значить, басейни були в запущеному стані, деякі з них не працювали, такі як в 23-й школі і так далі. І сьогодні в наших школах, українські гімназії, 23-й школі, 18-й школі, 24-й школі, 21-й школі, 22-й школі, прекрасні сучасні басейни. Сьогодні в нас в двох дошкільних закладах, 10-му, 28-му, прекрасні сучасні басейни. Що воно дає? Значить, воно, перш за все, дає можливість навчити дітей плавання. Я вже про це неодноразово говорив. Значить, всі діти 4 класи, ось вже зараз якраз розпочалось навчання плаванню дітей 4 класів. А в нас їх більше, десь близько 3 тисяч. Ось ці 3 тисячі дітей, 80% з них не вміє плавати. Вони протягом 18 уроків, які є майже обов'язковими для цих дітей, будуть вчитися плаванню. Сьогодні ми ставимо перед собою завдання десь відновити басейни і в наших медичних закладах. І ви бачили тільки що, ми дивились тільки що сюжет. Це басейн, який, в принципі, був діючий у нашій поліклініці. І, правда, він був, значить, у приватних, як кажуть, руках. Зараз повністю він буде належати системі нашої охорони здоров'я. Значить, зараз заплановано і до свята Миколая в цьому році ми відкриємо басейн, значить, після капітального ремонту басейн, який не працював 10 років, значить, в міській дитячій клінічній лікарні. Про важливість такого басейну, знаєте, говорили мені неодноразово лікарі, наскільки він ефективним повинен бути для відновлення здоров'я наших дітей. Ми плануємо десь відновити і басейн, який є сьогодні в дитячій поліклініці. Теж нікудишньому стані. Там, правда, потрібно вести і добудову до цього басейну, і капітальний ремонт басейну. Тому одних із таких завдань наших – це якраз теж десь і капітально відремонтувати ще цей басейн у дитячій поліклініці. Крім того, я би десь відзначив, що є басейни ще у нас і в трьох дошкільних закладах. І тому по лінії освіти ми плануємо капітальний ремонт басейнів і в 18-му дошкільному закладі, і дошкільному закладі номер 1 і номер 12. Щодо
закладів охорони здоров'я, так, є чітке бачення щодо придбання обладнання, щодо відкриття тих чи інших відділень. І вже неодноразово говорили і про підстанцію швидкої допомоги у Пасічні, між іншим. Це значно десь зробило ефективнішою роботу нашої швидкої допомоги. Щоденно в нас 190-200 викликів швидкої допомоги. І тому забезпечити всі мікрорайони було не так-то просто. І сьогодні мікрорайон Пасічної фактично обслуговують ці дві бригади, і вони обслуговують людей за дуже короткий термін і так далі. Дійсно, ми плануємо наступний рік, надіємося, що в бюджеті буде виділено кошти для ремонту молочної кухні, для ремонту близько 100 людей отримували весь час там продукти необхідні. Значить, є в нас у планах ремонт і дитячої лікарні, яка теж вимагає такого капітального ремонту. Я думаю, що в наступному році ми десь розпочнемо якраз такі капітальні ремонтні роботи якраз в цьому закладі. Михайло Йосифович, а взагалі-то цей тиждень був такий багатий на новосілля в гуманітарному секторі. У 18-й школі теж, здається, оновили спортивний зал. Чи не так? Так, у 18-й школі відкрили після капітального ремонту спортивний зал. Проводився такий гарний капітальний ремонт, замінено опалення в спортивному залі, освітлення зовсім нове. Ну, гарні ремонтні роботи проведені. Я б десь відзначив, перш за все, що, знову ж повертаючись до цієї програми по освіті, у нас теж був спеціальний такий розділ чи проект «Спортивні зали», і нам вдалося за останні роки десь капітально відремонтувати спортивні зали і в 21-й школі, і в 19-й школі, і в 25-й школі, і в 4-й школі гарний капітальний ремонт проведений і так далі. Значить, ще одне, якщо говорити про 18-ту школу, я теж казав... Вона взагалі-то стає спортивною, там дуже багато таких спортивних... Там, знаєте, споруд. Я казав, що, звичайно, сьогодні говорити про якийсь ідеал неможливо, але там сьогодні є майже все те, щоб мало забезпечувати або створити ці умови для заняття дітьми спорту. Є плавальний басейн, є велике футбольне поле, є поле штучним покриттям, гарне, красиве. Значить, є сьогодні так зване обладнання, антивандальне обладнання і так далі. Тобто, знаєте, я живу в Пасічні, і там займаються не тільки школярі. Субота, неділя. Цілий мікрорайон. Цілий мікрорайон. Я маю навіть, я ще коли працював начальником управління освіти, в мене були неодноразові скарги, між іншим, від мешканців міста про те, що довго ганяють футбол, бігають, до коли вже на вулиці темно, і заважають інколи навіть людям відпочивати. Спорт – це здоров'я, і в цьому напрямку треба дуже багато працювати. Спасибі, Михайло Йосипович, що завітали до нашої телестудії про розвиток гуманітарного сектору Африківська. Ми сьогодні говорили із заступником міського голови Михайлом Вересом у програмі «Дієві особи». Спасибі за увагу, до зустрічі в ефірі. До побачення.